Чому можуть забрати субсидію? Нові правила, про які має знати кожен пенсіонер і отримувач допомоги. Друзі, увага! Якщо ви отримуєте субсидію, плануєте її оформити або хвилюєтеся, що можете втратити виплати, обов'язково подивіться це відео до кінця. Сьогодні ми розберемося найактуальніші тут теми зміни у сфері субсидій, нові правила Кабінету Міністрів, а головне, розповім, у яких випадках субсидію можуть забрати навіть у пенсіонера з мінімальною пенсією. Це не перебільшення. Уже зараз багато людей несподівано отримують відмови або втрачають право на допомогу. Причина – нова система перевірок і повна цифровізація процесу. Давайте розберемося детально. Від чого все почалося? Нова постанова Кабміну. Трошки повернемося в минуле. 13 червня 2023 року Кабінет Міністрів України ухвалив був постанову номер 601. Саме вона запустила експериментальний проект нового порядку нарахування субсидій. На перший погляд це просто оновлення, але насправді це кардинальна реформа, яка змінює правила гри. Навіщо це зробили? Головна мета – зробити систему зручнішою, швидшою, прозорішою і захищеною від шахрайства. Але разом із цим впроваджено значно суворіші перевірки, які вже зараз впливають на рішення щодо призначення субсидій. Що змінилося, хто тепер відповідає за субсидії? Починаючи з 2023 року, Пенсійний фонд України став головним органом, який займається технічним забезпеченням процесу нарахувань, збирає і обробляє дані заявників, адмініструє електронний портал та мобільний застосунок для подання документів. Що це означає для людей? Більше не потрібно стояти буде у чергах. Більше не потрібно особисто йти в управління соцзахисту, усі документи можна подати онлайн. Особливо це зручно для пенсіонерів, людей з інвалідністю та тих, хто живе далеко від держустанов. Як тепер перевірять ваші дані? Ось тут починається найцікавіше і найнебезпечніше для тих, хто подає навіть несуттєво неточні дані. Автоматична перевірка через усі реєстри. ПФУ, Пенсійний фонд України щомісяця передає Мінфіну інформацію про всіх отримувачів субсидій. Це робиться для перевірки достовірності даних, виявлення прихованих доходів, боротьби із зловживаннями, перевірки місця проживання, аналізу майнового стану також. Дані перевіряються через десятки держреєстрів. Це реєстр нерухомості, транспортних засобів, податкову інформацію, дані банківської системи та реєстр перетину кордону. Простіше кажучи, приховати щось практично неможливо. Хто ще бере участь у контролі? До нового порядку залучено місцеві адміністрації, постачальників комунальних послуг, керуючих компаній, ОСББ, ЖБК. Кожен із них подає в ПФУ інформацію про борги, нарахування за комунальні послуги, зміни тарифів, стан обліку споживання. Усі ці дані автоматично звіряються із заявами людей. Головне питання, кому можуть не призначити субсидію. А тепер увага! І найважливіша частина. За новими правилами субсидію можуть не призначити або взагалі забрати, якщо виконується хоча б один із таких пунктів. Перше. Неправильно подані документи. Навіть маленька помилка може стати причиною відмови. Неправильно вказані доходи, помилки в декларації, незазначений член сім'ї і неточності у площі житла. Друге – це приховані доходи. Найтиповіші випадки. Дивіться, які: здача житла в оренду, підробітки,
Грошові перекази з-за кордону, додаткові джерела доходу не вказані в заяві. Пам'ятайте, цифри автоматично звіряються з податковими даними. Третє – це борги за комунальні послуги. Якщо сума заборгованості перевищує допустимий поріг, субсидію не призначать. У деяких випадках, навіть якщо борг невеликий, вас можуть зобов'язати надати підтвердження реструктуризації боргу або погасити його повністю. І четверте – це зміна місця проживання або складу сім'ї. Якщо ви переїхали, але не оновили документи, субсидію можуть скасувати. Те саме стосується і одруження, розлучення, народження дітей, зміни місця реєстрації членів сім'ї. Буває так, що наявність великих площ або цінного майна також не вказано. Субсидію можуть не надати, якщо площа житла перевищує норми, є дорогі автомобілі, особливо новіші, ніж 5 років, є кілька об'єктів нерухомості. Система бачить всю вашу власність автоматично. І такий ще є момент, що людина не проживає за місцем реєстрації. Якщо людина там не живе, треба підтвердити фактичне проживання, інакше субсидію можуть зняти. Також перебування за кордоном більше ніж 60 днів стає небезпечно для отримувачів субсидії. Без поважної причини це автоматично блокує субсидію, щоб ви собі розуміли. Повагою вважається це лікування може бути, це дозволяється, догляд за хворими родичами, відрядження або військова служба. І останнє – це надання неправдивих даних. Навіть якщо помилка була ненавмисною, це підстава для відмови зразу. Що це означає для пенсіонерів? Пенсіонери – одні з найвразливіших отримувачів субсидій. І саме вони часто стають жертвами відмов, тому що, дивіться, не знають про нові правила, не встигають вчасно оновити документи, допускають помилки у деклараціях. Тому важливо бути уважним. Система стала прозорою, але разом із тим значно суворішою. Звітування та контроль. Ось про це ще трошки вам розповім. Міністерство соціальної політики двічі на рік звітує перед Кабміном про кількість призначених субсидій, кількість відмов, ефективність перевірок, випадки шахрайства. Це дозволяє постійно коригувати систему та робити її ще жорсткішою. То що ж робити, якщо вам відмовили або зняли субсидію? Не мовчіть. Кожен пенсіонер та кожен отримувач субсидії має право на безоплатну правову допомогу. Юристи вам допоможуть оскаржити відмову, підготувати заяви та скарги, відстояти ваші права у суді та пояснити, що робити в конкретній ситуації. Телефон гарячої лінії можна знайти на офіційних державних порталах. Довідник пільг для пенсіонерів – це створено безоплатний на базі зібрані всі необхідні вам матеріали. Це є пільги, соціальні виплати, програми допомоги різні, правила оформлення. Він допоможе вам зрозуміти свої права і те, на що ви можете розраховувати. Тому собі скачайте довідник пільг і ви все будете знати. Хто гарантовано має право на субсидію, ще вам скажу. Якщо ваша пенсія менше за 2 мінімальні зарплати, менше 4722 гривні, станом на 2024 рік, ви, як правило, маєте право на субсидію та на безоплатну юридичну допомогу. Висновок, друзі, тут такий. Система субсидій змінюється. Старі правила більше не працюють. Сьогодні потрібно знати свої права, розуміти, що вас можуть перевіряти, контролювати правильність документів, вчасно оновлювати інформацію. Вам потрібно не мовчати, якщо ваші права будуть порушені. Ці зміни покликані зробити систему прозорішою та справедливішою, але водночас вони можуть призвести до несподіваних відмов, якщо не бути уважним. Тому слідкуйте за новинами, перевіряйте документи, не ігноруйте повідомлення Пенсійного фонду України, користуйтеся електронними сервісами, звертайтеся по безкоштовну юридичну допомогу у разі проблем. Бережіть себе
та своїх рідних. А щоб не пропустити найважливішу інформацію, підписуйтеся і слідкуйте за новинами разом з нами. На все добре вам, почуємося.